Коли складаєш протокол, а по протоколу його попередили, то, мабуть, краще провести з ним таку дискусію по цьому питанню, що не може. Він тоді більш ходити не буде. Тобто, на жаль, закінчиться все попередження? Ну, так. По великому рахунку, навіть ці останні справи, про які ми вже говорили, вони теж сьогодні ще не в стадії розгляду. Суд відмовив, у Машівці суд відмовив. Право сьогодні охорони лежить на плечах мисливців, членів товариства і користувачів мисливської гідь. І, на жаль, притягнення до відповідальності лежить на плечах інших. От якби той, хто вкладає кошти, охороняє і мав право складати протокол і притягувати до відповідальності, повірте мені, набагато було менше і браконьєрів, і порушень природного законодавства.